Доброго дня. На часі новини. У студії працює ведуча Ірина Аріон. Президент Петро Порошенко звільнив трьох та призначив одного голову райдержадміністрації Хмельниччини. Відповідні розпорядження глави держави датовані 28 серпня. Про це повідомила начальник управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Хмельницької обласної державної адміністрації Інна Михайлова. Президент відправив у відставку голів Городоцької райдержадміністрації Віталія Кропивницького, Старосинявської райдержадміністрації Ігоря Русого і Тохіпільської райдержадміністрації Юрія Маєвського. Їх звільнено згідно поданих ними заяв. Також Порошенко призначив Андрія Зелінського з випробувальним строком 3 місяці головою Дерожнянської районної державної адміністрації. До виконання своїх обов'язків він має приступити завтра, 30 серпня. До цього призначення Зелінський був першим заступником голови Хмельницької райдержадміністрації. 22 учні села Проскурівка Ярмолинецького району за 2 дні до навчального року не знають, де навчатимуться. Школу в їхньому селі рішенням сесії Солобковецької сільської ради ліквідували. Сесія відбулася 3 серпня. Відтоді і до сьогодні батьки учнів ліквідованої школи намагалися відстояти навчальний заклад. Ваша школа закрита. І тепер тяг на Строківці, де аварійна школа. А Солобківці дуже далеко. А в Солобківці, якщо ви їхали, ви бачите, яка дорога. Далеко в Солобківці, це, щоб гнати автобуса в Солобківці, це треба 40 минут їхати автобус. Це не машина, що дав капець газу та й поїхав, а це автобус ще з дітьми. Отак нас довели до останнього дня, а тепер нам ні сюди, ні туди. В зимі, як нас задує, до нас не може доїхати нічого. Дороги, бачите, яка в нас дорога? Слизько. Якщо автобус наш, рейсовий, який ходить, він не може в зимі виїхати на Корначівку. І сюди виїхати не може. То який, я ж кажу, як задує в зимі, чи ледом зіляє, де наші діти будуть тиждень сиділи без навчання? Людмила Задворна, начальник відділу освіти, культури, охорони здоров'я і соціальної політики Солобковецької сільської ради, каже, ні з транспортом, ні з розчищенням проблем не буде. І автобуси всі перемонтували для того, і вони зараз пішли страховку проходити, техогляд, тобто, щоб підвезення було якісне. Крім того, у нас буде медсестра і лікар, який буде відправляти шоферів сюди на підвезення дітей, буде супроводжувача людина, супровід дітей, і ми створюємо всі умови для того, щоб дітям було комфортно. І не то, що ми кажемо, що от тільки в одну школу, якщо навіть буде дитина одна, яка з Проскурівки захоче навчатися в Солобковецькій школі, ми її також будемо підвозити. Сьогодні батьки зустрілися з головою Солобковецької сільської ради, заступником директора обласного департаменту освіти і директором Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування. Підсумки двогодинної розмови в сюжеті Світлани Поробок в вечірніх випусках новин. На Хмельниччині у перший клас цього року піде 14 298 школярів. Це на 400 більше учнів, ніж минулого року, повідомила заступник директора Департаменту освіти та науки Хмельницької облдержадміністрації Тетяна Дупляк. У Києві та Чернівцях навчатимуться Ганна Іванішина і Максим Горячок – випускники Хмельницького технологічного багатопрофільного ліцею імені Артема Мазура, котрі єдині з цьогорічних випускників обласного центру під час проходження зовнішнього незалежного оцінювання отримали 200 балів. Який фах здобуватимуть хмельничани з найвищим результатом цьогорічного ЗНО, дізнавалася моя колега Ірина Хижа. Двоє випускників Хмельницького технологічного багатопрофільного ліцею імені Артема Мазура отримали 200 балів під час проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Ганна Іванішина на найвищий бал здала англійську мову. Так як цього року було аудіювання введено, я багато слухала, багато дивилася фільмів англійською чи там відео, читала багато теж. Там же ж маса основна завдань – це просто прочитати текст і його зрозуміти, тому просто читати книжки. Це теж дуже допомагає. Дівчина каже, англійську вчила з дитинства. У мене мама добре знає англійську мову, вона її викладає. І тому мені було легше вчити англійську мову. Це як друга рідна мова. Завжди вдома вчилася, і зараз я іноді вдома говорю англійською. Ганна Іванішина вступила у Київський національний університет імені Тараса Шевченка за фахом філологія германської мови та література німецька мова. Я подавала заявки переважно теж на німецьку мову і одну заяву на шведську мову. В Київський національний, в педагогічний в Києві теж, в лінгвістичний –
ще в кілька інших міст, там в Львів і в Харків теж. І пройшла я по першому пріоритету в Київський національний на німецьку філологію. Вже завезла туди документи. Вчителька англійської мови Ілона Самоте знає Ганну Іванішну з 5 класу. Англійська мова в неї вже в 5 класі була на дуже хорошому рівні, на такому, що навіть от була така кумедна ситуація. В 5 класі якраз був той час, коли в нас працювала тут волонтер з Америки, і коли вона перший раз розмовляла з Анією, вона реально не могла повірити, що це дитина українка, що вона носій мови. Максим Горячок отримав 200 балів з хімії. Ми розв'язували дуже багато тестів, задач, напрацьовували багато теоретичних матеріалів, таких як читали багато цікавих фактів про ті самі хімічні елементи, про історію відкриття їх, про таблицю Менделєєва, по якій вся хімія поставлена. Максим Горячок вступив у Буковинський державний медичний університет. Поговорили з батьками, що в Україні дуже багато поступають людей на юристів, а медична справа завжди буде головною, ключовою для людей, допомагати людям – це головне сенс життя. І тому вирішили, що потрібно вивчати хімію та біологію і вступати саме в медичний університет. Вчителька хімії Наталія Зима розповідає, Максим Горячок отримав найвищий результат завдяки цілеспрямованості. Максим взагалі дуже наполегливий учень. Насправді він прийшов в 10 клас хіміко-технологічного профілю навчання, маючи за плечима перемоги з історії на всеукраїнському рівні. І зрозуміло, що він більше уваги приділяв історії, йому було важко вливатися в предмет, але він мав мету. Цього року на Хмельниччині 6 випускників отримали 200 балів за зовнішнє незалежне оцінювання. Ірина Хижа, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Новини Поділля-Центр. Хмельницький – перше місто, з якого розпочався допрем'єрний показ українського фільму «Таємний щоденник Симона Петлюри». Про це повідомив начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Показ стрічки відбувся у Хмельницькому кінотеатрі імені Тараса Шевченка. Це історично-біографічна стрічка режисера Олеся Янчука. В основі кінокартини розповідь про період життя головного отамана військ Української Народної Республіки і лідера директорії УНР Симона Петлюри, коли він перебував в еміграції в Парижі. Після Хмельницького стрічку презентують ще у 5 містах України, серед яких Тернопіль, Чернівці, Івано-Франківськ, Львів і Київ. Далі подробиці у сюжеті. Хмельницький – перше місто в Україні, з якого розпочинається допрем'єрний показ українського історично-біографічного фільму «Таємний щоденник Симона Петлюри». Ми подали заявку досить таки давно, але буквально за тиждень нам дали позитивну відповідь. Ми постійно вели перемовини і, власне, я думаю, вони вже підігнали під свій тур так, як їм було звично. Постать Симона Петлюри для міста Хмельницького є дуже важливою, тому що тут з його ім'ям пов'язані певні історичні несправедливості. І, власне, цей фільм і взагалі будь-які інші такі речі мають відновити історичну правду про Симона Петлюру і взагалі про добу Української революції. Галичина, Волинь, Холмщина відходять до Речі Посполитої. Так. Мій народ мене не зрозуміє. Вогонь. Вогонь! Хмельничанин Ігор Цмур на допрем'єрний показ фільму прийшов разом з сім'єю. Сама особистість Симона Петлюри є дуже цікава і різностороння. І, на мою думку, до сих пір вона не є повністю вивчена, на мою думку. По-друге, це було досить широко анонсовано. І, в принципі, вечір вільний, чому ні? Взяв дружину, тещу і прийшли в кіно. Хмельничанка Ірина Князюк каже, постійно слідкує за новинами українського кінематографа. В захваті від того, що відроджується українське кіно, і все-таки це допрем'єрний показ і показ у Хмельницькому. Тут треба бути не тільки патріотами міста, а патріотами держави. От, крім того, постать Симона Петлюри надзвичайно цікава, неординарна, не досить відома українському взагалі
Люду, так, тому що довгий час він був все-таки під забороною. Вчитель історії Віктор Байдач каже, фільм цікавить його з професійної точки зору. Мені цікава постать і історична, і політична самого Семена Петлюри. І цікаво, як наш кінематограф відобразив його складність і епохи історичної, і його історичної долі, і тих перипетій, які перебувала Україна в ті буремні роки початку ХХ століття. Під час допрем'єрного показу фільму «Таємний щоденник» Симона Петлюри у залі наповненістю 465 місць продали 340 квитків. Звичайно, приємно, що сьогодні даний показ відбувається при такій наповненості залу і що хмельничани зацікавлені в таких подіях. Попереду допрем'єрний показ українського історично-біографічного фільму «Таємний щоденник» Симона Петлюри відбудеться ще у 5 містах України. Загальнонаціональна прем'єра стрічки стартує 6 вересня. Ірина Хижа, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. На цьому ми завершуємо випуск. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19:00.